Під час різдвяних свят Мукачівський хор хлопчиків та юнаків влаштував святковий концерт для жителів міста та гостей краю. Концертна програма різдвяна, звичайно, в першу чергу складається з колядок і світових різдвяних пісень. Так само тут є українські щедрівки. В цьому концерті ми будемо співати і частину з кантати Баха, частини із меси італійського композитора Джузеппе Зельолі. Розпочинали концерт відомою українською колядкою «Добрий вечір тобі, пане господарю». Керівники хору розповідають, до колядування готуються дуже ретельно. Вони до коляд готуються дуже ретельно. І практично з грудня місяця ми почали підготовку. Вивчають партії, здають партії. Вони, кожний знає, хто як здав, кому ще треба які твори перездати, щоб брати участь у різдвяних концертах. З різдвяною концертною програмою хор хлопчиків з грудня місяця виступає не лише по Україні. 11 різдвяних концертів. Ми почали 16 грудня в Чехії. Там були 3 концерти. Приїхали 23, 25, 26 грудня в Мукачеві, в Бергові. Були різдвяні концерти. Сьогодні був зранку і тепер ввечері. І далі буде в Ужгороді 11, 12 в Сваляві і 14 в Чинадіїві. В програмі концерту лунали не лише українські пісні, а й пісні світової класики. Художній керівник хору розповідає, що з кожним роком охочих співати стає все більше. Мукачівська хорова школа щорічно поповнюється хлопчиками 6 років, які поступають в хорову школу. І, звичайно, я радію з того, що бажаючих вчитись в хоровій школі хлопчиків та юнаків є багато. І найголовніше, що це навчання приносить їм по-справжньому виховання, загальне людське виховання, ну і, безперечно, музичне виховання. Тож хор хлопчиків ще не один рік буде поповнювати українську та світову сцену приємними та професійними голосами.